Синус-ход – сила природи для вільного дихання носом. Цю інформаційну годину розпочнемо із Швеції. Уряд цієї країни представив найбільший на сьогоднішній день пакет військової допомоги для України вартістю 7,1 мільярда шведських крон. Це 630 мільйонів євро. Цей пакет є уже 15-тим, який Швеція надсилає в Україну. Зрештою, як каже міністр оборони Пол Йонсон, йдеться про людяність і порядність. Цей пакет підтримки включатиме 10 десантно-штурмових катерів, 20 десантних катерів, підводне озброєння, таке як міни і торпеди, низку зенітних систем типу Робот-70, протитанкові роботи моделі ТОВ, гранатомети з боєприпасами, артилерійські боєприпаси, ручні гранати, гранатомети Карл Густав, які, до речі, активно постачали на початку повномасштабного вторгнення, медичне обладнання і автомобілі швидкої допомоги. 1 мільярд крон з цього загального пакету допомоги піде на закупівлю військової техніки через різні фонди. Ще 1 мільярд на замовлення нових бойових броньованих машин. Для України 400 мільйонів шведських крон спрямують на різні освітні ініціативи для українців. І, за словами Пола Йонсона, новий пакет підтримки спеціально розроблений відповідно до потреб України. Разом із попередніми пакетами, які Швеція уже надіслала Україні, ця держава надала загалом трохи більше 30 мільярдів шведських крон допомоги для нашої держави. Раніше, я нагадаю, делегації України та Швеції обговорювали строки та умови придбання шведських БМП CV-90 для України, і Міністерство оборони Норвегії на цьому фоні також розглядає можливість передачі Україні CV-90-30N. Це експортний варіант сімейства бойових броньованих машин CV-90, який розроблений на замовлення Збройних сил Норвегії. А загалом також Швеція і Данія підписали лист про наміри спільно поставити Україні бойові машини, оці CV-90, на суму близько 263 мільйонів доларів. Йдеться загалом про десятки одиниць такої техніки. На цьому фоні топ-дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель заявив, що держави-члени Європейського Союзу можуть замовляти артилерійські снаряди за межами об'єднання в межах плану із забезпечення України необхідною зброєю. Борель розповів, що очільники зовнішньополітичних відомств членів Європейського Союзу зосередилися на тому, як збільшити постачання артилерійських снарядів для нашої держави. Він нагадав, що в ЄС з минулого року діє механізм, у межах якого були розроблені 60 рамкових контрактів для розміщення замовлень на артилерійські снаряди в промисловості, і ці контракти також забезпечуються фінансуванням. Він каже, якщо у країн-членів є спосіб отримати боєприпаси на міжнародному ринку, якщо хтось може поставити ці боєприпаси швидше, дешевше і, що найголовніше, простіше, немає жодних обмежень. Він каже, ми ніколи не говорили, що це замовлення, очевидно, мається на увазі замовлення на боєприпаси, має бути лише для європейської промисловості. Очевидно, ми будемо надавати їй пріоритет. Але якщо хтось має кращу пропозицію, будь ласка, використовуйте її. Раніше, до речі, міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський заявляв, що європейські країни повинні знайти шлях для закупівлі боєприпасів для України, яка терміново цих боєприпасів зрештою потребує, бо на них фронт тримається. І за його словами, йдеться про глобальний ринок і потрібно знайти фінансові ресурси для такої операції. Я зацитую його слова, каже, абсолютно зрозуміло, що снаряди Україні потрібні негайно. Тому варто розуміти це як заклик до міжнародної спільноти і до європейських країн бути гнучкими у тому, щоб знайти шлях до закупівлі цих боєприпасів, яких Україна потребує для захисту від Росії. При цьому він уточнив, що коли каже про європейські країни, то не обов'язково йдеться про Європейський Союз. Це те, про що говорив, зрештою, Жозеп Борель. Тому, каже, давайте знайдемо найбільш ефективний шлях для закупівлі цих боєприпасів. І на цьому фоні президент Чехії Петр Павел стверджує, що його країна знайшла такий креативний спосіб дістати снаряди для України, але потребує фінансування. Для цього він заявив, що нам треба підтримувати Україну в постачанні боєприпасів із усіх можливих джерел. Нам треба ж бути такими ж інновативними і гнучкими, як українські солдати, і шукати військове обладнання абсолютно всюди. Він зазначив, що Чехія шукає військове постачання по світу, а потім працює із партнерами по НАТО. Він окремо відзначив, до речі, Данію, Нідерланди і Канаду, які забезпечили ресурси для того, щоб постачати військове обладнання до Чехії, а потім швидко це все переправляти до України. І каже, що що Чехія досягла успіху у цих питаннях. Каже, наразі ми знайшли 500 000 снарядів калібру 155 мм і ще 300 000
снарядів калібру 122 мм, які ми зможемо переправити в Україну за кілька тижнів, якщо знайдемо на це фінансування. Ми звернемося за цією допомогою до партнерів у США, Німеччині, Швеції та інших країнах.